В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску триває збір крові на потреби Збройних сил України. Триває судовий розгляд справ щодо інциденту біля пам'ятника морякам Дунайця. 23 травня – день пам'яті апостола Симона Зілота. У студії Сніжана Щербина. Вітаю! Триває збір крові на потреби Збройних сил України. Здати кров можна щопонеділка та щовівторка у відділенні трансфузіології по вулиці Клушина, 6. Докладніше розкаже наш кореспондент. Ще на початку військових дій Міністерство охорони здоров'я закликало українців ставати донорами та здавати кров для військовослужбовців, оскільки у медзакладах у зв'язку із ситуацією можуть зрости потреби у стратегічних запасах крові. В Ізмаїлі здати кров можна у будівлі поліклініки по вулиці Клушина, 6. Там працює відділення трансфузіології. У дні забору крові туди вишуковується черга. Ізмальчани масово йдуть здавати кров для українських військовослужбовців, які захищають їх від ворога. Постійно ми повинні відновлювати кількість количество, которое отложено для лікарень, госпіталей і для воєнослужбовців, так як у нас пограничная зона, і ми повинні запас постійно возобновлять і отлаживать для этой категории людей, которые защищают родину и которые действительно не дай Боже, щоб все було нормально, нуждаються в этих компонентах крові. Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12 години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготовлення плазми крові та у разі потреби направляють її до лікарень чи на армію. Ежедневно працюють люди, поповняють запаси, заготовляють компоненти, заморожують і работают в том темпе для того, чтобы заготовить достаточное количество компонентов крови. Для того, щоб стати донором, необхідно мати при собі паспорт, досягти віку 18 років і не мати протипоказань. За кілька днів до здачі крові не можна вживати алкоголь і не курити за 2-3 години до забору. Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Ми обращаємося ко всім жителям нашого міста, регіону, районів. Пожалуйста, приходите з паспортами, здавати кров в зданні поліклініки на Клушина. Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. 18 і 19 травня відбулися судові засідання по справах щодо інциденту біля пам'ятника морякам Дунайця. Про їхній перебіг та результати дивіться у наступному сюжеті. Продовжується розгляд судових справ, пов'язаних з інцидентом біля пам'ятника морякам Дунайця. Мова йде про сутичку між громадянином Дмитренком та подружжям Ігнатович, в ході якої Тарас Дмитренко побив Сергія Ігнатовича, а Олена Ігнатович, захищаючись, вдарила Тараса Дмитренка ножем, що випадково був у її сумочці. 18 і 19 травня відбулися судові засідання за обома провадженнями, а саме де потерпілий Тарас Дмитренко та де потерпілий Сергій Ігнатович. Зазначимо, що на засідання Тарас Дмитренко не з'явився. Він не сповіщений належним чином. СМС-повідомлення про судові засідання йому не доставлені. У судовому засіданні, де Тарас Дмитренко потерпілий, за його відсутності розглянуте та задоволене клопотання про трансляцію судового засідання на веб-ресурсах судової влади України. Засідання, де Дмитренко винувачений, було відкладене. Зазначимо, що Тарас Дмитренко неодноразово пропускає судові засідання. Наразі він знаходиться за межами України у рейсі, де, за словами його захисника, реалізує своє конституційне право на працю. При цьому, як повідомив адвокат, відчуває Дмитренко себе погано. Погано, да, лікується, незважаючи на те, що знаходиться в рейсі, він, напевно, можливо, буде мати якісь наслідки у вигляді інвалідності. Логічне ж питання, як за такого фізичного стану людина може пройти медкомісію і піти в рейс, адвокат прокоментував так. Ну, а якщо медкомісія, вона може людину забракувати, якщо немає ніяких перешкод для того, щоб він працював? Ви ж кажете, що в нього великі проблеми зі здоров'ям. Проблеми великі в фізичному, в психологічному стані. Ну, дійсно великі проблеми у людини, але це не зумовлює обставини, до яких він не може працювати.
Разом з тим, поки Тарас Дмитренко знаходиться в рейсі, спливають строки притягнення його до відповідальності. Сроки привлечення до уголовної відповідальності по цим справам різні. Срок привлечения к уголовной ответственности по там, где обвиняется Дмитренко, гораздо меньше. И мне кажется, что все его действия направлены на сегодняшний момент на то, чтобы истекли сроки привлечения его к ответственности. То есть на сегодняшний день человек находится в рейсе. Сколько он там может находиться? Судовий розгляд справ триває вже рік, і це не перший раз, коли Тарас Дмитренко йде в рейс. Буквально через пару місяців після якоби нанесеної йому травми він йшов в рейс. Уход його в рейс через кілька місяців можна розглядати з двох сторон. Либо необ'єктивність медкомісії, либо у нас не було серйозних тілесних повреждень. За таких фактів виникає побоювання, аби приклад Дмитренка не став інструкцією щодо того, як моряку уникнути кримінальної відповідальності. Разом з тим існують важелі щодо забезпечення явки обвинуваченого до суду або оголошення його у розшук. За коментарем ми звернулися до прокурора, який підтримує обвинувачення у кримінальному провадженні по відношенню до Тараса Дмитренка. Для того, щоб чоловіка об'являти в розиск, є определена процедура. Нам необходимо установить, что он умышленно скрывается от органов расследования, от суда. В связи с тем, что нет подтверждающих данных о том, что он уведомлен надлежащим образом, и он умышленно не является в суд, поэтому как бы сегодня было просто отложено судебное заседание, и не решался вопрос о том, чтобы объявлять его в розіск даному производстві. Олександр Маріоглу роз'яснює, існує ціла процедура повідомлення про судові засідання та правової оцінки неявки до суду. Якщо він буде знаходитися вже длительне час в рейсі, я не исключаю моменти, що будуть направлені запроси в компанію, з якою він співпрацює. Тим більше сьогодні защитник предоставив документы, вот есть эти все данные. И в дальнейшем мы можем взять передвижение им через границу и дальше установить вот эти все моменты. Соответствует это тому, не соответствует, и дать надлежащую правовую оценку его действиям и решить вопрос уже в дальнейшем. Приостановлення діла, там об'явлення його в розиск. Ізмаїльське телебачення буде і надалі інформувати про перебіг розгляду справ. Наступне засідання відбудеться 11 червня. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, Руслан Гуцало, місцеві новини. 23 травня православні християни відзначають Симонов день – День пам'яті апостола Симона Зілота. Це один з 12 апостолів, які були обрані Ісусом Христом. Яка історія релігійного свята? Що можна робити в цей день, а що не можна? Дивіться у сюжеті. 23 травня в церковному календарі вшановують пам'ять апостола Симона Зілота. Також він відомий під іменем Симон Кананій. Це один з 12 апостолів, які були обрані Ісусом Христом. В перекладі з грецької мови «зілот» означає «ревнивець». Це свідчить про те, що цей чоловік відрізнявся розумною ревнивістю до віри та до Бога. Симон Зілот був одним із наречених на весіллі, де Ісус Христос перетворив воду на вино. Коли Син Божий вознісся на небо, апостол проповідував в багатьох країнах. За деякими переповідями, він також був єпископом Єрусалима, а після зруйнування міста спробував повернутися зі своєю громадою назад. За однією інформацією, помер в Персії, але інші дослідники вважають його місце смерті Британію. Часто Симона Зілота зображують на іконах з пилкою в руках. Все через легенду, що він помер мученицькою смертю. Саме сьогодні іменинницею вважається земля. Працювати на городі та в саду 23 травня заборонено, адже земля повинна відпочивати. Сніжана Щербина для програми новин. Жителів Одеси попереджають про небезпеку відвідування узбережжя через російські морські міни, які можуть бути викинуті на пляжі сильним вітром. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також інформують про небезпеку відвідування узбережжя, оскільки після штормових вітрів ймовірний викид морських мін. Правоохоронці розслідують обставини ДТП на трасі Одеса-Рені, в якій постраждали п'ятеро людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Маяке за участю вантажного автомобіля «МАН» та двох легкових автомобілів «Форд Фокус» і «Форд Транзит». За попередньою інформацією слідчо-оперативної групи, яка працювала на місці події,
26-річний мешканець Черкаської області, що керував тягачем, не обрав безпечної швидкості і допустив зіткнення з легковиком Ford Focus, який був попереду. Той від удару виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з Ford Transit. До Біляївської районної лікарні ушпиталили 43-річного жителя Одеси, який знаходився за кермом Ford Transit. Медики діагностували в нього закриту черепно-мозкову травму, перелом плеча та забій грудної клітки. Також до медичного закладу доправили родину з трьох людей та їхнього пасажира, які знаходилися у Ford Focus. 30-річний водій зазнав легких травм. У його 30-річної дружини закрита черепно-мозкова травма і перелом стегна. У 5-річної доньки – політравми та переломом стегна. 39-річний чоловік, що був з ними, отримав струс головного мозку та закриту травму грудної клітки. У всіх водіїв відібрали зразки крові для перевірки на наявність алкоголю. Відомості про аварію слідчого Одеського районного управління поліції номер 2 внесли до РДР за частиною 1 статті 286. У 2018 році наказом президента України датою святкування Дня морської піхоти України стало 23 травня. Її вибрали не випадково. Саме цього дня, 1918 року, гетьманом Павлом Скоропадським була сформована бригада морської піхоти у складі трьох полків. В сучасній Україні фундамент для створення морської піхоти заклали 22 лютого 1992 року. Тоді 880-й окремий батальйон морської піхоти, який дислокувався у Севастополі і був під командуванням майора Віталія Рожманова, присягнув українському народові на вірність. Ізмаїльська студія телебачення вітає з Днем морської піхоти України. Морські піхотинці – гордість Збройних сил України. Дякуємо за вашу мужність, стійкість і відвагу. Ви завжди гідно справляєтесь з усіма бойовими завданнями. У День морської піхоти бажаємо вам легкої служби, нових перемог, миру і добра в родинах. 24 травня о 12:00 Ізмаїльська картинна галерея запрошує всіх бажаючих на відкриття виставки «Болгарія крізь віки» художників болгарської громади «Свята Софія», присвячену Дню слов'янської писемності та культури. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США – купівля 32 гривні 7 копійок, продаж – 32 гривні 18 копійок. Євро – купівля 33 гривні 60 копійок, продаж – 33 гривні 84 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків – 3,8 метрів на секунду. Вдень південно-східний – 6,11 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 10-12 градусів, вдень – 21-23 градуси. В Одесі похмуро, дощ, вітер північно-західний 8-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 15-18 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.